Сьогодні розповім вам про те, як тестові бали за ЗНО переводяться у рейтингові. Тестові бали – це сума балів, отриманих за виконання завдань тесту. Ви зможете порахувати їх самостійно, одразу ж після того, як правильні відповіді будуть опубліковані. Наприклад, візьмемо тест з української. Якщо ви відповісте на всі запитання правильно, ви отримаєте 104 тестових бали. Далі, після проведення ЗНО, на засіданні експертної комісії визначається поріг «склав-не склав». При його встановленні враховується складність тесту, кількість його учасників та пропозиції регіональних експертних груп. Всі, хто не отримали достатньої кількості тестових балів, отримують результат «не склав», і далі їх тестові бали не переводяться у рейтингові. Наприклад, у 2017 році пороговий бал для української був 24, тобто 24 тестові бали переводилися в 100 рейтингових. Усе, що менше – «не склав». Пороговий бал – це кількість балів, яку має набрати мінімально підготовлений абітурієнт. І він щороку різний для всіх предметів. Далі складається рейтингова 200-бальна шкала переведення тестових балів. При цьому враховується, як склали ЗНО всі учасники. До прикладу, візьмемо шкалу 2017 року з української мови. 104 бали в ній переводяться в 200, а, наприклад, 54 тестових бали – це 143 рейтингових. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та пишіть в коментарях відео, на які теми ви хочете побачити на цьому каналі. До зустрічі!